сьогодні особливий день. З одного боку, він дуже символічний, оскільки ми сьогодні тільки що жартували з нашими американськими і європейськими друзями, що є таке прислів'я, що ми в одному човні. От насправді, коли зустрічаєшся на борту американського есмінця, відчуваєш, що ти в одному човні. Ну, звичайно, коли прислів'я звучить, що ми на одному есмінці, ще краще. І я впевнений, що у нас ще буде такий шанс і на борту українських есмінців. Так як ми сьогодні відчуваємо солідарність з боку американських і єсівських друзів, абсолютно всіх. І бачите, от саме цей символічний візит свідчить, що ми разом. Оскільки хтось мені іноді каже, ну, звичайно, Сполучені Штати, а що стосовно Європейського Союзу? От якраз сьогодні ми маємо тут румунське головування в Європейському Союзі, ми маємо представників з Брюсселя, а з іншого боку, цей візит, він має надати поштовх серії дуже серйозних, дуже предметних і конфіденційних консультацій, як допомогти українським ВМС. Оскільки після окупації Криму значною мірою наші судна залишились там, на окупованій території, я впевнений, що ми станемо сильнішими. Ми станемо набагато сильнішими. І те, що у нас є герої, які зможуть побудувати нові воєнно-морські сили. І ми сьогодні теж про це говорили. Говорили про те, щоб зміцнити тиск, щоб звільнити наших військовополонених, наших хлопців. Говорили про те, що ми можемо використати які засоби саме для цього, оскільки, звичайно, нам потрібно повернути і судно, але врешті-решт, ну, слухайте, ну, це залізо. А кожен день для наших хлопців в російських в'язницях, ви всі прекрасно розумієте, що це значить. Ми навіть офіційно від Росії не маємо, от не можемо вибити, а як вони себе почувають. Ми не знаємо, які лікарі їх оглядають. Ми не знаємо, як їм допомагають. І наші друзі, багато при чому, готові надати своїх лікарів, абсолютно незалежних лікарів, всі, починаючи від Швейцарії і закінчуючи Червоним Хрестом. Але ми це обов'язково зробимо. І дуже важливо, що саме сьогодні на цій зустрічі, звичайно, не тільки на цій зустрічі, але тим не менше, звучала дуже проста теза про свободу мореплавства. Саме свободу мореплавства в Чорному морі, в Керченській протоці, в Азовському морі. Оскільки Росія намагається зробити наші моря своїми внутрішніми морями, це ніколи не вийде. Має діяти міжнародне право. І, до речі, я сьогодні нагадав нашим друзям, багато хто про це не пам'ятає, 88-й рік, Радянський Союз. Коли американські судна хотіли пройти Керченською протокою, їх теж не пускали. І тоді діяло міжнародне право. Але навіть в дурну радянську голову не влізло, щоб атакувати і обстрілювати судно. Тепер, на жаль, російська реальність є іншою. І те, що сьогоднішній візит символічний сам по собі, має надати нам поштовх для побудови інфраструктури безпеки. Причому я всім кажу і в Європейському Союзі, от остання зустріч з міністрами закордонних справ ЄС, звичайно, нам потрібно саме зараз допомогти українському Донбасу. Звичайно, нам потрібно додаткова безпекова інфраструктура вздовж Азовського узбережжя. Але так само Росія загрожує Чорноморському узбережжю. Маємо побудувати тут, перше, ефективну інфраструктуру, маємо побудувати наші справжні воєнно-морські сили,
Про це ведемо розмову, як я вже сказав, з нашими друзями. Ведемо розмову з НАТО. І третє, не будемо це забувати, це реальна допомога українському Донбасу, українському півдню. Для того, щоб надати поштовх інфраструктурним проєктам, і як би це, знаєте, бюрократично не звучало, але так пишуть у всіх правильних звітах ЄСівських, сприяти розвитку людського капіталу. Але це значить надати кожному шанс реалізуватися. Комусь стати бізнесменом, комусь стати державним службовцем, комусь піти в Збройні Сили, але кожному реалізуватися, допомогти людям, допомогти всім, чим ми можемо допомогти у співпраці з нашими єсівськими і американськими друзями. Ви знаєте, що найближчим часом буде також візит віце-президента Європейської комісії. Він огляне Азовське узбережжя, і після того ми вже будемо предметно говорити про пріоритети нашої співпраці, в тому числі щодо інфраструктурних проєктів і проєктів щодо підтримки людського капіталу. Тому сьогоднішній день він дійсно особливий. З такою, ну, напевно, ще невісняною одеською погодою, але тим не менше, за пару днів, ну якраз 1 і 2, я теж буду в Одесі, у нас буде форум, присвячений Чорноморській безпеці, всіх запрошую. Дуже цікавий форум, де ми будемо говорити, не просто виступати, це не для виступів, а для серйозної дискусії. Як ми можемо разом з нашими друзями, ось сьогодні я говорив з віце-прем'єр-міністром Румунії, з болгарами, з турками, звичайно, з грузинами, побудувати нову логіку, як протистояти Росії в Чорному морі, в Азовському морі і в Керченській протоці. У нас багато цікавих ідей, і ми їх обов'язково зреалізуємо. Дуже дякую, готовий відповісти на запитання. Нарісі Тарозька, телеканал «Україна». В мене два питання. Перше, ви казали про зміцнення ВМС. Як саме наші партнери можуть допомогти нам зміцнитися? От на прикладах, як це може відбуватися, що нам потрібно навчитися? Це перше питання. Друге, що Міністерство закордонних справ робить сьогодні, завтра, чи що буде робити за тиждень для звільнення військовополонених? Чи може там якісь листи пишете? Що от, робить? Так. Я почну з останнього, але повернусь до першого. Давайте будемо чесними. Ну яка різниця нам всім, мені, родичам, всім, скільки я напишу листів? Я напишу 5 листів чи 50 листів. Результат, потрібен нам результат. А результат ми не можемо зараз досягнути, оскільки Росія грає з нашими хлопцями і з всіма політв'язнями просто перед виборами, як з певною розмінною монетою. І от саме це нам заважає досягти у всьому тиску наших партнерів. І те, що вони роблять, вони дійсно роблять кожного дня. Я це просто знаю. І я кожному з міністрів кажу, от коли ти розмовляєш з Росією, от починай саме з цієї теми. Може там є звичайно і Сирія, може що ще. І вони, я точно знаю, це починають, вони мені потім дзвонять і говорять. І я хочу сказати, що ми затіяли ж не тільки офіційні канали, а всі можливі. Церковні канали, інші, тобто неофіційні канали. Можете бути певними, що все, що можливо, все, що ми маємо, все, що мають наші партнери, зараз задіяно. Те, що Росія буде опиратися цьому, повторювати свою мантру по якісь судові процеси, це зрозуміло. Ми вивчаємо і нові юридичні інструменти, як притиснути Росію. У нас є ідеї, найближчим часом ви також про це почуєте, оскільки ми до того готуємось, і попереджувати Росію я сьогодні перед камерами, звичайно, не буду. Стосовно ВМС. Ну, по-перше, з нами дуже щільно працюють наші друзі. Ми отримуємо зараз екатерину, бачилися в Сполучених Штатах. Ми сподіваємось отримати більше. Ми сподіваємось отримати більше і в плані допомоги, і в те, що ми можемо придбати на інфраструктуру берегової охорони. Ми маємо чітко контролювати і маємо бути здатними захистити всю нашу лінію. І вздовж Азовського моря, і вздовж Чорного моря.
Це дуже амбітна мета, але ми маємо її реалізувати. Ми маємо бути впевненими, що ми дамо відсіч Росії в будь-якому разі. Ну і, звичайно, є такі речі, про які ви самі знаєте. Це і тренінги, і навчання наших офіцерів в різних морських академіях. От зараз ми ведемо переговори із американськими академіями, вони навчаються в інших. Але що головне, що у нас мають бути потужні військово-морські сили. Чорне море – це наше море, і Азовське море – це наше море. І ми його обов'язково захистимо, але за допомогою наших друзів. Наталя Бриславська, телеканал «Наш». Скажіть, будь ласка, які перспективи візового режиму з Росією, які перспективи подвійного громадянства в Україні? І третє запитання. Угорщина назвала наш мовний закон фашистським. Які кроки робить Україна, щоб уладнати конфлікт, оскільки це блокує членство України в НАТО? По-перше, те, що ми робимо зараз, знімаючи біометричні дані, це важливо для нашої безпеки. Ми створюємо відповідну біометричну базу даних, і ми можемо вже зараз краще відслідковувати дії Росії по дестабілізації внутрішньої ситуації. Ми прекрасно розуміємо, що серед тих росіян, але і різні росіяни, є такі, як Макар, Андрій Макаревич, ви знаєте, а є зовсім інші. І ми маємо чітко відслідковувати, хто іде. На основі цієї біометричної бази даних нам потрібно прийняти рішення, чи будемо ми запроваджувати візовий режим з Росії. Я вже 150 разів казав, звичайний візовий режим, щоб отак печатки шльопати в паспорти, просто так, він нічого нам не принесе для нашої безпеки. Це буде тільки клопот і турбота для наших громадян. Тому, якщо ми запроваджуємо, і для цього потрібно політичне рішення, це має бути біометричний візовий режим. Інакше воно працювати не буде. Не потрібно розповідати нам казки про те, що пошльопаємо там печатки, і воно комусь стане на користь. Щодо подвійного громадянства, я теж дуже багато разів сказав свою позицію. Подвійне громадянство, так, воно нам потрібно, це моя особиста думка. Але за будь-яких умов не може бути подвійного громадянства з країною-агресором, з Росією. Після того, як ми повернемо Донбас і Крим, тоді будемо розмовляти. Тоді буде інша реальність з Росією. Але зараз подвійне громадянство з Росією не може бути. Я знаю, що є люди, які мають російські паспорти, тобто колись Росія їх видавала. Ми про це, звичайно, знаємо. Ми не збираємось кожного переслідувати. Але ми маємо знати, хто має російське громадянство. Це питання нашої безпеки. Але в цілому я однозначно виступаю за подвійне громадянство. Послухайте, ну скільки справжніх друзів, українців може приїхати з багатьох країн працювати разом з нами, з подвійним громадянством? Подивіться, навіть ситуація навколо Уляни Супрун. Скільки там всього говорили-говорили. Тому ми маємо до цього прийти, але ми маємо дуже чітко говорити, хто може претендувати на подвійне громадянство. Маємо чітко сказати, хто має для цього відповідну можливість і задовольняє критерії, а критерії має встановити відповідно Верховна Рада, а хто його за визначенням не може отримати. І це така, звичайно, це просто непроста справа, оскільки Крим – це Україна. Подивіться, в Туреччині, це от декілька сот кілометрів звідси, дуже велика громада кримських татар. Хто відповідно захоче отримати також ще громадянство? Тобто маємо підійти до цього акуратно. І про Угорщину. Про Угорщину, слухайте. Те, що каже Угорщина, воно розраховано на внутрішнє споживання і розраховано на європейських партнерів. Я вважаю, що для наших угорців це фантастичний плюс просто спілкуватися українською. Ми ж не хочемо їх зробити менше угорцями. Ми хочемо, щоб вони були здатні розмовляти українською,
щоб вони розуміли українську географію, українську історію. Але ніхто ж не примушує угорців, чи сьогодні розмовляв з віце-прем'єр-міністром Румунії, наприклад, вивчати фізику угорською або біологію угорською. Ми хочемо, щоб у всіх був шанс на свою ідентичність. Але одночасно має бути ідентичність всіх нас, як українських громадян. І ми це обов'язково з угорцями полагодимо. Хоча є і завдання на нашому боці. Послухайте, ми не можемо зреалізувати цей закон за 2 роки. Ми маємо підготувати методики, надрукувати підручники, навчити вчителів. Тому маємо подовжити цей перехідний період. Але маємо чітко сказати, це завжди була моя позиція. Не може бути українських громадян, які не можуть за визначенням розмовляти українською. Я пам'ятаю свою одну з поїздок, коли приходжу в гімназію і мої питання перекладають. Ну от я кажу доброго дня, ну якось так можна вже зрозуміти. Це насправді велика перевага для всіх. Вони ж від'їжджають. Скільки колись угорців було? 160 тисяч. Скільки зараз? 100 тисяч. Це для нас дуже важливо. І для угорців так само. І угорці мають це зрозуміти. Дозволь. Іван Шміль, радіостудія Бриш, Міністерство оборони України. Президент України неодноразово останнім часом все частіше наголошував, що отримання підчеток до плану дій щодо членства в НАТО 2023 рік. В чому ви, як міністр, бачите практичні завдання української дипломатії у цей проміжок часу? Перше, що маємо зробити, і це не тільки завдання дипломатії, просто дійти до стандартів НАТО. Оскільки, коли ми кажемо НАТО, ми набагато краще, ніж ви, в тому, що ми зараз здатні боротися за себе. І насправді за вас. І за принципи, які у нас є спільними. Так, ми краще. Але ми маємо підтягнути себе до рівня, коли ми розуміємо, що ми можемо бути ефективним членом НАТО. І це стосується безпекового і оборонного сектору, але це стосується всіх нас. Це стосується і базових принципів, оскільки НАТО – це ж не тільки оборонна спільнота, це спільнота демократії. Чому ми прагнемо в НАТО? Є інше. Але НАТО, вона поділяє з нами спільні цінності. Саме тут ми маємо дійти і показати за декілька років, що ми здатні. Це дуже амбітна мета. Але я вважаю, що якщо ми хочемо, ми її можемо досягнути. І тоді нам ніхто не скаже, ну окей, ви такі особливі, але все ж таки у вас там щось не так, і там щось ви не зробили. І тоді у нас буде шанс. І з точки зору того, що ми зробили, з точки зору, як ми навчилися воювати, але і навчилися бути ефективним членом Альянсу. Оце, я вважаю, насправді наше завдання. Але я абсолютно впевнений, що в НАТО ми будемо. І насправді багато хто в НАТО, я іноді жартую, ще не розуміє своєї всієї користі від того, що Україна буде в НАТО. А поки ми не в НАТО, я вважаю, що нам потрібні елементи інфраструктури НАТО тут. В тому числі і в Одесі, в тому числі і для ВМС. І ми цього досягнемо. Пане міністре, будь ласка. Олена Наділова, ЮА Одеса. Скажіть, будь ласка, Карабель буде брати участь в якихось ученнях чи тільки позиційних заходах? Якщо так, то він... Тут ні, але ми це плануємо. Ми плануємо зміцнення присутності і нашої спільно, і НАТО в Чорному морі, в всьому Чорноморському регіоні. Ми плануємо і навчання, і нові форми обміну інформацією, і нові форми патрулювання. Оскільки це конфіденційні дискусії, я свідомо про це говорити не буду, але ця дискусія йде. Вона йде на рівні військових і вона йде на рівні, так би мовити, політично-дипломатичному. Тобто це обов'язково буде. Прямий канал нам ще підписується. Скажіть, на зустрічі обговорювалося питання втручання Росії у українські вибори? Ну, це насправді зараз питання кожної зустрічі. От одна з тем, щоб було всім цікаво, це інформаційна війна. Це те, що зараз відбувається, це, що роблять російські тролі в Фейсбуці. Ну, от подивіться, коли наші журналісти
вони їх банять буквально кожного кожен день. Як? Просто вишукують половину якоїсь фрази, а потім через 20 тисяч якихось фейкових аккаунтів надсилають це до Фейсбуку, і потім у вас немає доступу до свого Фейсбуку. Або якщо ви подивитесь ту рекламу, яку за допомогою російських теорій можете побачити в Фейсбуці, ну це всюди. Тому ми ведемо переговори із нашими друзями. У нас є спеціальні групи. Ми взаємодіємо, яким чином протидіяти цій загрозі. Але ми взаємодіємо безпосередньо з компаніями, Фейсбуком, Твіттером, щоб цього не було. Оскільки це питання довіри, ми в реальному часі маємо сказати, оце фейкові новини, оце заважає нашій безпеці. Оце якась тема, яка сьогодні на зустрічі обговорювалася, одна з тем. Я вже не кажу про кібербезпеку. У нас на МЗС є кібератаки кожен тиждень. Ми вже звикли жити в такому режимі і знаємо, як це відбувається. Тобто тем було дуже багато. Будь ласка. Телеканал «Ньюсван», Тетяна Бажина. Скажіть, будь ласка, чи есмінець сприятиме тому, щоб українські кораблі пішли Керченську протоку потрапили в Азовське море? Я вважаю, що присутність наших друзів, в тому числі військового присутність, я підкреслюю, однозначно сприятиме тому, щоб наші кораблі могли вільно, саме вільно проходити і Керченську протоку, вільно почувати себе в Чорному морі і вільно почувати себе в Азовському морі. І ми маємо підвищити цю присутність, причому не тільки в таку вільну, а й в все, що ми зараз обговорюємо. Я про це тільки що сказав. Давайте ще пару хвилин, оскільки я маю бути. П'ятий канал, чи пропонувала українська сторона нашим американським колегам та європейським разом пройти, разом з Дональдом Куком, наприклад, Керченську потоку? Чи було таке, чи обговорювалося? Ми обговорюємо, як ми можемо пройти Керченську протоку. Оскільки я не можу казати про те, про що ми детально говоримо з нашими партнерами, я просто скажу, що ми обговорюємо, як, по-перше, наші друзі можуть спостерігати над тим, що робить Росія в Керченській протоці і в Азовському морі. Це може бути спостереження, причому постійне спостереження, і з моря, і з повітря, і з космосу. І ми також обговорюємо, яким чином ми можемо пройти Керченську протоку. Це питання нашого довірливого діалогу з нашими друзями. Хто має бути і як має бути, коли, це все я, звичайно, перед камерами, як ви прекрасно розумієте, говорити не можу і не буду. Пане міністр, будь ласка, ще одне питання дуже практично. Чи обговорювали ви з американцями перспективу передачі двох фрегатів типу Oliver Perry до складу ВМС України? Можу сказати, що ми обговорюємо різні опції. Зокрема, ту, яку ви згадали, але також і інші опції. І в результаті рішення буде прийнято спільно нашими ВМС і нашими американськими друзями. Обговорюються дійсно різні опції, які зможуть підсилити наші ВМС. Детальніше, свідомо не буду казати, це питання військових. Дякую. Друзі, дуже дякую.